Znajdujemy się w klasztorze podominikańskim. Przed wojną był to pałac biskupi i kuria diecezji łódzkiej, której ordynariuszem był ksiądz biskup Adolf Piotr Szalążek. Obecnie znajduje się tu seminarium prawosławne moskiewskiego patriarchatu. Так, в сьогоднішньому приміщенні історично-домініканського монастиря сьогодні знаходиться Волинська духовна семінарія, православна Волинська духовна семінарія, яка була заснована у 1796 році, але відновлена у 1990 році у центрі Луцька. І тоді, після подій 1992 року, коли вона була передана до Української православної церкви Київського патріархату, влада міста надала це приміщення, історичне приміщення домініканського монастиря, наші семінарії. На сьогоднішній день тут навчається близько 90 хлопців, розділено на 4 роки навчання, 4 курси. І після закінчення семінарії хлопці отримують бакалавр богослів'я. Сама будівля Волинської духовної семінарії має 3 поверхи. Тут хлопці навчаються, тут хлопці живуть, тут хлопці моляться, тут хлопці харчуються. Ми зараз перебуваємо в трапезні, там де хлопці 3 рази на день харчуються. Це все безплатно, проживають безплатно. На третьому поверсі, там, де ми були спочатку, існує 4 аудиторії, 4 класи, відповідно, в кожному класі навчається один курс. Курс приблизно складає від 20 до 30 чоловік. На другому поверсі знаходиться храм святих Кирила і Мефодія, де відбувається богослужіння в суботу, неділю, в середу та в п'ятницю. А протягом Великого посту, який це зараз буде, відбувається кожен день. На самому найнижчому поверсі хлопці харчуються, і також там є псалтирня. Псалтирня – це місце, де хлопці читають псалтир протягом Великого посту 40 днів, без цілу добу. Кожного дня, кожну добу, один одного змінюючи, і так 40 днів. На другому поверсі хлопці проживають. Також тут проживає ректор Волинської духовної семінарії з нами, та Тимофій Михайлевський. Існує 7 чергових священників, які слідкують за порядком семінарії, за хлопцями, за дисципліною в семінарії. І також у хлопці не запізнюється на богослужіння, тому що хлопці моляться зранку, на 7-му годину у нас підйом, далі хлопці моляться, потім заняття, потім знову вільний час, потім самопідготовка, знову хлопці харчуються, потім знову моляться і лягають спати. Це все має хтось контролювати, тому є священник спеціально поставлений, який це контролює. Всі молитви, всі заняття, всі самопідготовки. І також при семінарії до недавнього існувало регенське відділення. Воно існує сьогодні також, але трошки вже в іншій частині міста. Раніше воно існувало тут. Там навчається близько також 20 дівчат, 2 курсів, і дівчата при закінченні отримують диплом регента псаломщика. Коли в 92-му році наша церква отримала це приміщення, щоб тут була семінарія, там, де зараз храм, храму не було. І тому потрібно було хлопцям десь молитися, проводити ранні молитви, вечірні молитви, взагалі богослужіння, співати також. То в приміщенні 4-го класу сьогоднішнього там був обустроєний такий храм, поки не зробили це, поки не було реконструйно цей. І коли вже відкрили цей новий храм, Кирила і Мефодія, то вже зверху зробили аудиторії. Семінарія будується, відновлюється, ремонтується від 92-го року і по сьогоднішній день. Тут багато що змінюється. Це недавно навіть тільки вікна повставляли, тому що так і живемо.